Локації, де надають послугу «Вільна мама» у Хмельницькому побільшало. Із 3 розширили до 7. Сьогодні команда Суспільного на одній із них. Галина Жукова із Запоріжжя до Хмельницького переїхала рік тому. Каже, послугою «Вільна мама» користується не вперше. Подруга скинула на телеграм-канал інформацію, мене це зацікавило, бо якби вільний час, дитина буде займатися, ну, як мінімум їй тут цікаво, і не сидіть вдома. Я люблю рисувати і вирізати. Скажи, що ти найбільше любиш малювати? Поні і цвіточки. Я люблю ліпити. Мені найбільше нравиться любити форми, де от цієї моєї лошадки нової. Для кожної вікової категорії дітей, каже волонтерка Вероніка Савчук, розроблені відповідні заняття. Якщо до нас приходять діти молодшого шкільного віку, ми переважно з ними граємось у рухливі ігри, ігри на дозвілля, проводимо рухунки, малюємо, вирізаємо, майстер-класи проводимо волонтери самостійно або бібліотекарі проводять. Якщо діти приходять уже безпосередньо шкільного віку, ми приносимо додатковий матеріал, який базується на школу, щоб вони не забувалися під час літніх канікул елементарні речі шкільної програми. Послуга «Вільна мама» реалізовується з 2022 року, розповідає координаторка громадської організації «Жіночий хаб» Вікторія Пархомець. В 2023 році ми взяли участь у конкурсі «Громадські ініціативи» і виграли кошти на облаштування 4 приміщень бібліотек. Також ми вже запустилися у мікрорайоні Раково, це 14-та бібліотека. І також вже діє група на Озерні, це 8-ма бібліотека. А також найближчим часом ми плануємо також групу відкрити на Львівському шосе, також у бібліотеці номер 11. Завідуюча бібліотекою номер 12 Тетяна Любенчук каже, одразу погодилась на відкриття у книгозбірні локації для послуги «Вільна мама». Ми брали участь в проєкті «Вільно хаб» і також працювали з дітками-переселенцями і з нашими дітками місцевими. Тобто досвід у нас вже є, приміщення нам дозволяє, і ми дитяча бібліотека, ми маємо якийсь певний матеріал, маємо певні напрацювання. Головна мета проєкту, говорить Вікторія, – вивільнення часу для мам внутрішньопереміщених осіб. Для них ця послуга є безоплатною. Не всі приїхали з родичами і не всі можуть залишити дитину на бабусю, там, дідуся, тому ми розуміємо, наскільки це важливо саме для мам. Але також ще одна мета проєкту – це інтеграція дітей в ВПО. Тобто ми хочемо подружити, щоб приїжджі дітки знайшли тут собі друзів. На одне заняття ми можемо прийняти не більше 6 дітей, це вік від 4 до 6 років. За словами координаторки проєкту Вікторії Пархомець, за 1,5 роки реалізації проєкту послугою «Вільна мама» скористалися 180 людей. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.